Так. Просто, давай. Будь ласка. Так, так, став, розчав. Що тут? 1,14 м, 1,15 м, да? А ну-ка давай, тут десь сфоткаємо чи замірі. Просто опусти його, не це, не. Що у нас там? Аналогічна історія? Так, да, аналогічна. 1,15 м. Поки що, ну нічого. Так що буде щось видно, що з ним робити. Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, сьогодні 22 квітня. На ріпаку зараз помірюю, яка тут його висота, ну байдуже. По великому рахунку це ДСВ, бачите, галужині є, хтось каже, галужині немає. Ну, наче в нашого є, а там на вашому то ваші питання, колеги. Можливо, у вас такий ріпак, можливо, якийсь гібрид такий цікавий. Але по факту, що він починає цвісти, ми вже внесли інсектицид. Інсектицид ми внесли перед дощом 3 дні назад. Так що, що вам сказати, внесли бор, внесли комплекс олійний турбо від компанії Life Biochem. Зараз чекаємо. І ще внесли фунгіцид від компанії LNZ. Так що інсектицид, звісно. Так що тепер чекаємо цвіту, там буде видно. Тримайтесь, успіхів вам!